Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Симон Куклевський. Сьогодні 14 квітня. Продовж години на хвилях багатомовній радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі. Новини з України. Інтерв'ю із журналістом Віталієм Портніковим та заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій на внутрішньо переміщеннях осіб України Юрієм Гримчаком про можливу участь миротворчої місії ООН на Донбасі та проблеми, котрих спричинило будівництво газогону «Північний потік-2». А на кінці – релігійна рубрика Української католицької церкви в Монреалі, де ви почуєте великодні привітання глави УГКЦ Блаженнішого Святослава. Минулої неділі ми святкували свято Воскресіння Господа, нашого Ісуса Христа. Найголовніше християнське свято. В цей день душа переповнюється світлою радістю, а цьому сприяє і природа, яка скинула окови зимового сну, а в єдиній гармонії із вселенською радістю зустрічає воскреслого Христа. Христос воскрес, Він воістину воскрес. Відкриваємо програму піснею «Христос воскрес» у виконанні солістки-вокалістки Чернівецького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Кобилянської Ірини Стець. Thank you.
нагоди Великодніх свят вітаємо все українське населення. Привітом Христос Воскрес! Веселості і здоров'я в свято Христового Воскресення щиро-сердечно бажають усій родині, приятелям і знайомим, а зокрема з подякою клієнтам фірми «Житинський Deli», яка міститься на розі 12 авеню і Beaubien. Монреальська асоціація сприяння розвитку культури імені Святого Володимира, організатор щорічного Монреальського українського фестивалю, запрошує всіх на концерт хору «Веснівка» спільно з канадською капелою бандуристів та торонтонським українським чоловічим камерним хором. Концерт присвячений 100-річчю незалежності України 1918-2018 років. Програма включає декілька пісень, які виконував український національний хор під час їхнього північноамериканського туру на початку 20-х років. Під час туру хор виконував знаменитий «Щедрик», що був перекладений на англійську мову і став світовідомим як «Carol of the Bells». Хор «Веснівка» спільно з канадською капелою бандуристів та торонтонським українським чоловічим камерним хором відтворює цю душевну музику, яку створив Олександр Кошець, керівник українського національного хору. Концерт відбудеться суботу, 21 квітня, о 7 годині вечора в коледжі Jean-Hude, що знаходиться за адресою 3535 бульвар Розмо. Вартість квитків по $25. Їх можна придбати заздалегідь в українській народній касі або при вході в суботу, 21 квітня. Вже впродовж більш як 50 років Українська народна каса щедро підтримує українські благодійні інституції та громадські проєкти. І це все завдяки вам, шановні слухачі, члени Української народної каси. Адже, користуючись фінансовими послугами каси, ви одночасно стаєте її співвласниками та отримуєте подвійну вигоду. Ви маєте доступ до останніх новинок фінансового ринку. Ваші інвестиції зростають на догідних для вас умовах. Окрім того, через посередництво Української народної каси ви особисто допомагаєте і підтримуєте українські благодійні установи. Щороку Українська народна каса виділяє близько $100,000 на важливі українські громадські проєкти. Підтримайте Українську народну касу, а з нею і всю українську громаду. В єдності наша сила! Шановні радіослухачі, пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. Порошенко в Берліні, у Меркель газ і Донбас. Президент України пропонує офіційно припинити участь України в СНД. Україну вперше запросили на зустріч міністр закордонних справ G7. У великодніх богослуженнях взяли участь майже 7 мільйонів українців. Президент України Петро Порошенко у вівторок 10 квітня вів переговори в Берліні. Президент України переконував канцлерку Німеччини політичному підґрунті проєкту «Північний потік-2» і заручився підтримкою з боку Берліна свого бачення мандата блакитних шоломів на Донбасі. На спільному з Петром Порошенком брифінгу канцлерка Німеччини Ангела Меркель наголосила, що Україна повинна зберегти статус транзитера газу. Також вона висловила підтримку розміщено миротворчого континенту на Донбасі. Співрозмовниками президента Порошенка були глави німецької держави Франк-Вальтер Штайнмайер, голова Бундестагу Вольфганг Шобле, міністр закордонних справ Хайко Маас. Утім, ці зустрічі мали швидше протокольний характер. У середу, 11 квітня, президент України Петро Порошенко телефоном переговорив із прем'єр-міністром Великої Британії Терезою Мей посилання санкцій проти Росії у відповідь на її агресивні дії, повідомила прес-служба адміністрації українського президента. Як інформує Associated Press, співрозмовники обговорили питання посилення двосторонньої співпраці в сфері безпеки та оборони. Згідно з повідомленням, Порошенко заявив про готовність України надати допомогу в розслідуванні отруєння колишнього розвідника Сергія Скрипаля та його дочки Юлії у британському місті Солсбері.
Британія засуджує анексію Росією Криму та звинувачує Москву в підтримці сепаратистів на сході України. В останній місяць відносини між країнами суттєво погіршилися на тлі отруєння Скрипаля. Британська влада звинувачує Росію в причетності до цього, Москва це відкидає. У четвер в Комітеті з питань міжнародних відносин Сенату США відбулися слухання Майка Помпео з приводу затвердження його на посаді державного секретаря США. За процедурою, профільний комітет за підсумками слухань має надати рекомендації Сенату, які далі повинен прийняти рішення шляхом загального голосування. Кандидат на посаду державного секретаря США, нинішній глава ЦРУ Майк Помпео, виступив за продовження політики нинішньої адміністрації США щодо надання Україні летальної зброї оборонного характеру. Про це він заявив під час слухань у Комітеті з питань міжнародних відносин Американського Сенату. Під час слухань він підкреслив, що в разі затвердження на посаді державного секретаря США він продовжить політику стримування Росії, в тому числі шляхом запровадження санкцій, а також інших засобів тиску на Кремль, допоки Путін нарешті не усвідомить повною мірою меседж цивілізованого світу. Водночас кандидат на посаду глави Держдепу пообіцяв продовжувати політику невизнання анексії українського Криму Російською Федерацією. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Президент України Петро Порошенко пропонує підготувати пропозиції щодо офіційного припинення участі української держави в СНД. Він також наголошує, що необхідно переглянути нормативно-правову базу, складеної Україною в рамках СНД, на предмет відповідності національними інтересами держави. Крім того, Порошенко заявив про намір ініціювати скасування низки положень договору про дружбу та співпрацю між Україною і Росією. Міністра закордонних справ України вперше запросили на зустріч глав міністрів закордонних справ країн Великої Сімки, яка розпочнеться 22 квітня у Торонто. Про це повідомив посол України в Канаді Андрій Шевченко. За словами дипломата, це перше в історії України буде присутня на повноцінному плановому заході країн Великої Сімки. Посол підтвердив, що міністр закордонних справ України Павло Клімкін отримав запрошення на зустріч від своєї колеги, канадського міністра Христі Фріленд. Цитата. «Прийшов час серйозних стратегічних рішень щодо України, Росії і щодо того, як розвернути світ до миру і міжнародного порядку. Ми раді, що Україна зможе приєднатися до цієї важкої, але критично необхідної розмови і розраховуємо зробити цінний внесок у майбутні спільні рішення», – повідомив посол. Україна сподівається, що ця розмова буде продовжена на майбутньому саміті лідерів G7, який пройде у червні у квебецькому регіоні Шарлевуа. У великодніх богослуженнях взяли участь майже 7 мільйонів українців. У всіх регіонах держави в ніч з 7 до 8 квітня відбулися великодні богослуження у понад 13 400 культових споруд. Найчисленніші культові відправи відбулися в Львівській, Дніпропетровській, Київській та Чернігівській областях. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб. Німецька хвиля, Радіо Свобода, Укрінформ, Уніан та релігія в Україні. Поп-рокери «Антитіла» презентували кліп на свій новий сингл «Там, де ми є». За словами режисера Радислава Лукіна, який до цього знімав короткометражний фільм у Чорнобилі, це були найекстремальніші зйомки у його житті. За сюжетом, герой кліпу, радянський океанолог Слава Курилов, кидається у воду з борту круїзного лайнера і за 3 дні долає 100 кілометрів уплав, щоб звільнитися від тоталітарного радянського режиму. У кліпі «Антитіл» його утілив багаторазовий чемпіон світу та Європи з плавання Олег Лісогор. Тихо, тихо, стоп, марафон. Кидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів. Чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм? Хто давав ролі і наносив грим? Хто лише лялька, хто карабас? Зрозуміти саме час. Часом
або ніколи. Часу мало маєш дійти, хочеш правди, мусиш знайти. Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються. Нова глибина напроти нас, от такий цікавий час. Софія Курган запрошує всіх до квіткового магазину «Fleur de Sofia», що знаходиться за адресою 4535 Беланже на розі з 30-ї авеню. Софія Курган робить пам'ятні вінки, букети та кошики для хворих у лікарню і, звичайно, весільні композиції та прикраси. Вона також виготовляє букети на всі інші радісні і не зовсім радісні події, і навіть без жодної нагоди, лише для приємності, щоб прикрасити наші будні. Магазин відкритий з понеділка до суботи, а телефонувати можна і в неробочі години. Отож, дзвоніть до Fleur de Sofia на число телефону 514-376-65-66. 514-376-65-66. Телефонуйте, заходьте. Нехай квіти завжди прикрашають ваше життя. Монреальський відділ Конгресу українців Канади запрошує всіх на презентацію з нагоди відзначення 85-ліття голоду геноциду Олесі Стасюк, директора музею Голодомору у Києві та дослідник історії Голодомору геноцид. Презентація під назвою «Пам'ять про голод в Київському музею і в Україні» відбудеться в четвер, 3 травня о годині 19:00 в Домі молоді, який знаходиться за адресою 3260 вулиця Боб'ян-Схід. Вступ за добровільними датками. Не пропустіть цю унікальну нагоду, яка відбудеться в четвер, 3 травня. Жіноча ланка імені Людмили Старицької-Черняхівської запрошує членів жіночої ланки, членів батьківського комітету та прихильників на річні загальні збори, які відбудуться в неділю 23 квітня о 12:30 пополудні у Великій залі Дому української молоді за адресою 3270 вулиця Боб'ян-Схід. На початку буде смачний обід. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. У столиці Німеччини відбулися двосторонні зустрічі президента України Петра Порошенка з канцлером Ангелою Меркель, головою Бундестату Вольфгангом Шойбле та міністром закордонних справ Хайко Масом. Якщо останні дві зустрічі були просто прокольними, то справою, то з главою уряду очільник української держави вів переговори щодо актуальних проблем. Зокрема, йшлося про можливу участь миротворчої місії ООН на Донбасі та проблеми, котрих спричинило будівництво газогону «Північний потік-2»
пише Радіо Свобода. Пропонуємо вашій увазі розмову кореспондентки П'ятого каналу Лариси Губіної з журналістом Віталієм Порніковим та заступником міністром з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Юрієм Гримчаком. Представляю співрозмовників інформаційного вечора. Віталій Портніков, журналіст. Доброго вечора, Віталію. Добрий вечір. Юрій Гримчак, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб. Вам кажу доброго вечора. Цікаве поєднання двох тем: північний потік і вирішення ситуації на Донбасі, миротворці, переговори в нормандському форматі. Є про що порозмірковувати, пане Віталію? Чи дійсно цей візит потрібен був негайно зразу Порошенку після того, як от вирішилася ця політична криза в Німеччині, щоб торкнутися одразу цих двох питань? Очевидно, що Ангела Меркель до судового часу була зайнята створенням урядової коаліції. І зараз вона, можна сказати, повертається до такої активної діяльності. І президенту України просто потрібно звірити годинники з людиною, яка донедавна була головною постаттю, скажімо там, нормандського врегулювання. На жаль, перестала нею бути з об'єктивних причин, які не залежать від Ангели Меркель, але це окрема тема. Ну і, звичайно, Північний потік-2 – це теж важливий проект. Годинники звірили, і чи зі знаком плюсу буде повертатися українська делегація? Тому що ті заяви, які лунають про Північний потік, схоже на те, що Німеччина прийняла рішення, зафіксувала це в коаліційній угоді. Північний потік, вони кажуть так. Дивіться, я до цього взагалі ставлюся оптимістичніше, ніж раніше. Чому? Я спираюся не на те, що говорить, скажімо, канцлер, і не на те, що говорить президент України. Я звертаюся на те, що говорить про це голова правління «Газпрому». Тому що мені з цієї точки зору думка важливіша Олексія Міллера, ніж Ангели Меркель чи Петра Порошенка. І голова правління «Газпрому» визнає, що українська газотранспортна система все одно буде потрібна для транспортування російського газу. Навіть після того, як буде повністю побудована «Північний поток-2», в ідеалі мається на увазі, і другу лінію «Турецького потоку». Я спеціально рахував. От сидів і рахував, що і це прості цифри, це арифметика. 55 мільярдів – це «Північний потік-2», 35 мільярдів – це «Турецький поток». Знаєте, скільки минулого року пройшло через українську ГТС? 93 мільярди. Це вже 13 мільярдів дефіцит. Але справа в тому, що кількість газу, який постачає «Газпром» в Європу, весь час збільшується і буде збільшуватися, тому що Німеччина відмовляється від атомної енергетики, відмовляється від вугілля. Значить, на момент, коли «Північний потік-2» і «Турецький потік» запрацюють в наповну міцність, це буде десь 22-23 рік. Якщо все буде ідеально, повторюю, якщо все буде побудовано, якщо все буде ідеально зроблено, якщо все почнеться, по українській ГТС, вище за все, будуть перекачувати не менше, ніж 55 мільярдів кубометрів. Тобто, трішки менше, ніж це було, скажімо, ще два роки тому. Ще один дуже важливий момент. Володимир Путін свого часу поставив завдання «Газпрому» ізолювати Україну від транзиту до 2019 року, коли закінчується транзитна угода. Це неможливо зробити, тому що на 2019 рік неможливо побудувати «Північний потік-2» і «Турецький потік». То цей план не здійсниться? Не здійсниться, більше того. Навіть якщо побудувати «Північний потік» в потрібні терміни, його європейська частина не буде так швидко побудована, тому що там потрібно побудувати наземну трубу. Значить, в будь-якому разі до 2023-2024 року на долю української ГТС все одно залишиться 55 мільярдів кубометрів газу, навіть якщо кількість газу, який постачається, не буде збільшуватися. Я розумію, слухаючи вас, що компроміс можливий, його шукають і будуть знаходити, це не компроміс, це просто очевидно. Ви не розумієте, що це поразка, Лариса. Це звичайна поразка Москви. Чи є це поразка Європейського Союзу, чи ні? Не є. Дивіться, я майже повністю згоден. Проблема в чому? В 2019 році, просто доповнення, у нас закінчився контракт на перекачку газу. І завдання було поставлено, щоб наш контракт закінчився з Росією, і на той момент повністю розірвати всі відносини, фактично ізолювати Україну від газотранспортної мережі як міжнародного постачальника. І шантажувати поставками російського газу, да, який нам якраз тепер не потрібен. І тоді, тому на сьогоднішній день, навіть не, от якщо послухати пана Віталія, якщо все буде ідеально, в чому? У мене, наприклад, є великі сумніви. Тому що навіть, вибачте, хто сьогодні профінансує будівництво цього потоку? Дерипаска з Віксельбергом. Так. Да. Ні, тут треба розуміти. Дерипаска з Віксельбергом, вони, можливо, і
профінансували, але я так розумію, що зараз бюджет Російської Федерації буде відшкодовувати їм збитки згідно закону так званого Росії Ротенберга, який був прийнятий минулому році. І тому тут ще питання. Ну і друге, дуже-дуже цікава річ. У нас сьогодні під санкціями Російської Федерації і «Газпром», і керівник «Газпрому» пан Мідлер. Тому хто з ним буде підписувати які угоди? Бо фактично на сьогоднішній день він став токсичний сам по собі. І «Газпром» так само. Після останніх американських санкцій. Так, після останніх санкцій. Тому тут питання, ну навіть найкращим розвитку для Російської Федерації, в 19-му році вони не встигають нічого побудувати. А потреба в газу в Європі, вона весь час збільшується. Причому не стільки як енергетична складова, скільки як для переробки хімічної промисловості. Дуже хороший погляд на події в Україні, розуміють цю ситуацію. Тому що, коли я спілкуюся з українськими політиками, український парламент приймає петиції, звернення до Європейського парламенту, до Європейської комісії про те, що Північний потік – зло, треба заборонити, треба наполягати, треба на дипломатичному рівні працювати. Іншому не протилежить. Заважаємо. Наша з вами задача – зберегти нашу газотранспортну систему. І перекачувати якнайменше більше, тому що це гроші, це наш бюджет. Ангела Меркель каже, мінський процес фактично зірваний, перемир'я немає. Говорити з Путіним було важко, але треба. Нормандський формат треба відновлювати. В травні місяці запланована зустріч, але без Путіна, судячи з усього. І червоною лінією тема миротворців сьогодні лунала. І Порошенко сказав, що компроміс треба шукати, його буде знайдено. Що ви скажете? Ви завжди дуже критично ставилися до теми миротворців, пане Юрію. Говорили, що це поки що тільки розмови, але до серйозних кроків далеко. Навпаки, я вважав, що до кінця цього року туди повинні зайти миротворча місія і міжнародна адміністрація. До кінця цього року, 18-го? Так, 18-го. І я вважаю, що сьогодні складається така ситуація, що, можливо, так воно і станеться. По-перше, тому що, я вже про це казав, що фактично те, що повинно було робитися після рішення Ради безпеки ООН, тобто там експерти, розрахунки і так далі, вже зроблені. Вже є країни, там біля 10 країн, які вже погодили направити свої військові контингенти, є керівництво військових контингентів. Тобто, фактично, для того, щоб розпочати миротворчу місію, треба, от, якщо слухати нашого президента, виробити мандат, знайти там компроміс по термінах, я так розумію, по всьому іншому, і фактично вже можна розпочинати цю роботу. А як же Росія, Путін, вето в Радбезі? Знаєте, я от, чесно кажучи, коли перший раз тиждень чи два тому почув, що зустріч буде в форматі нормандська четвірка без Путіна, от я не повірив. Я вважав, що це ну, мало ймовірно. Все ж таки Путіна запросять і будуть з ним розмовляти, і шукати там якісь... Але на сьогодні підтвердили, що зустріч буде в трьох. І мені здається, що... Не хочу наврочити, але таке враження, що точку зору Путіна вже мало кого цікавить в цьому світі. Що ви скажете, пане Віталію, четвірка без Путіна – це добрий знак для нас? Чи, це просто чи... говорить про те, що нормандського формату більше немає. Немає. Не інше, просто немає. Буде інший формат. Не, він є. Це, дивіться, от свого часу нормандський формат виходив з того, що Путін готовий був говорити про врегулювання ситуації в Україні з німцями і французами, не готовий був говорити з американцями, чи не готовий був, скажімо, говорити з поляками. Хоча Польща дуже хотіла взяти участь в такому форматі. Путін сам вибрав собі тих, з ким він буде розмовляти. Ангелу Меркель, ну і Ангела Меркель хотіла бути не наодинці, і вона запросила Франсуа Оланда. Тепер ситуація абсолютно інша. Путін не хоче говорити з Ангелою Меркель чи Еммануелем Макроном. І не буде з ним говорити. А хоче говорити з Дональдом Трампом. У нього весь світ тепер просто зійшовся в одній точці. З Бараком Обамою він не хотів говорити, тому що він розумів, що Барак Обама скоро залишить політичну сцену і нема про що з ним домовлятися. Ви бачите, що перемовини йдуть на рівні Сурков-Волкер. Вони не, ні до чого не призводять, але росіян ці перемовини цікавлять. Перемовини з європейцями їх більше не цікавлять. Нормандський формат на трьох, на мою думку, збирається не тому, що Путіна ніхто не буде слухати, а тому, що Путін не хоче брати в ньому участь. А європейцям потрібно довести, що вони якусь роль в цій частині континенту відіграють, хоча треба чесно сказати, що більше ні. І що повністю тобто, вся ініціатива Путін, перейшла... Тобто все-таки Путін, Трамп, оця от лінія більше відіграє роль і щодо миротворців... Ніякої іншої лінії просто немає. Навіщо тоді зустріч в трьох в травні місяці? Україна частина європейської архітектури. Україна частина європейської архітектури. Що переговорний процес все-таки якийсь є, він триває. Щось домовляються. Дивіться, це зустріч європейців. Німеччина, Франція, Україна.
Ми є частиною європейської архітектури. Ми можемо говорити про те, як ми бачимо врегулювання ситуації. На що це вплине? Ми можемо пропонувати свої якісь пропозиції американцям. Волкер може їх пропонувати, Суркова. Це так може виглядати. Тобто таким от трикутником, так. Значить, через Волкера, Суркова. Але я можу вам чітко сказати, гарантувати, що ніяких миротворців не буде. Путін не піде з Донбасу до моменту, поки не там все не почне руйнуватися. Там може почати. Ми ж бачимо, що відбувається. Але я вважаю, що воно ще достатньо сил протриматися. І от сьогодні я читаю заяву про те, що Росія все-таки наполягає на тому форматі миротворців, який був озвучений Путіним. Це люди, які охороняють ОБСЄ місію на території. Вони нічого іншого ніколи не запропонують. Більше ніякої пропозиції немає. Вони там казали, що вони начебто не заперечують про те, що були на це. Путін казав на всій території розлої, до навіть до а потім говорив після розмови з Меркель. От маємо дві позиції. Пан Юрій каже, що до кінця 18-го року питання миротворців може бути вирішено. Пан Віталій має іншу точку зору. Ви слухали розмову кореспондентки «П'ятого каналу» Ларизи Губіної з журналістом Віталієм Порніковим та заступником міністром з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Юрієм Гремчаком про переговори в Берліні і про те, яку вагу матиме нормандський формат. Співак Олександр Пономарьов представив свій новий відеокліп, таку собі стислу версію фільму-мелодрами з тих, під які пускають сльози романтичні жінки. Там є багатій, котрий замаскувався під скромного автослюсаря Пономарьова, щоби перевірити, чи щирими є почуття дівчини. Є дівчина, звісно ж, красива і мила, яка працює офіціанткою. Головну жіночу роль виконала російська актриса, зірка серіалу «Східні солодощі» Євгенія Лоза, родом з міста Антрацит Луганської області, яке на сьогоднішній день знаходиться під контролем Росії у так званому ЛНР. 20 років тому, коли Євгенія виповнилось 15 років, її батькові запропонували роботу в Москві по будівельній спеціальності, куди й приїхала вся родина. Отож, послухаємо авторську пісню у виконанні Олександра Пономарьова. Дуже скучив за тобою, моя мила, ти для мене грім весною, ти для мене. Щоб не розійтись,
Управа Української народної каси «Дежарден» у Монреалі запрошує членів каси на закриті річні загальні збори. Збори відбудуться в суботу, 28 квітня, о 3-й годині пополудні в Домі української молоді за адресою 3270 вулиця Боб'ян-Схід в Розмонті. Члени заслухають річні звіти управи і наглядової комісії, ухвалять розподіл річної надвишки, рівень відсотків на посінні уділи, уберуть у членів управи та наглядової комісії і зможуть взяти участь у дискусіях, а також давати свої пропозиції та запитання. Після загальних зборів всіх присутніх запрошується на прийняття. Нагадуємо, що закриті річні загальні збори каси відбудуться в суботу, 28 квітня о 3-й годині пополудні в Домі української молоді. Стоматологічна клініка Drummond Dental Group – це команда лікарів-професіоналів, які люблять свою справу і намагаються перевершити всі очікування в своїх пацієнтів. Доктор Тарас Конанець отримує справжнє задоволення від того, що його пацієнти матимуть прекрасний досвід під час кожного візиту до його офісу. Доктор Конанець разом з його командою працюють з душею, дбають про ваш комфорт і цінують ваш час. Кабінет доктора Конанця міститься на розі Шербрук і Гай. Телефон 514-842-7311. Стоматологічна клініка Drummond Dental Group – це передусім клініка для всієї родини, для тих, хто обирає діагностичні і лікувальні процедури, основані на використанні високих технологій і сучасних наукових розробок. Гасло доктора Тараса Конанця – здоров'я і краса понад усе. You are tuned to CFMB Radio Montreal. Монреальська асоціація сприяння розвитку культури імені Святого Володимира, організатор щорічного Монреальського українського фестивалю, запрошує всіх на концерт хору «Веснівка» спільно з канадською капелою бандуристів та торонтонським українським чоловічим камерним хором. Концерт присвячений 100-річчю незалежності України 1918-2018 років. Програма включає декілька пісень, які виконував український національний хор під час їхнього північноамериканського туру на початку 20-х років. Під час туру хор виконував знаменитий «Щедрик», що був перекладений на англійську мову і став світовідомим як «Carol of the Bells». Хор «Веснівка» спільно з канадською капелою бандуристів та торонтонським українським чоловічим камерним хором відтворює цю душевну музику, яку створив Олександр Кошець, керівник Українського національного хору. Концерт відбудеться суботу, 21 квітня, о 7 годині вечора в коледжі Жан-Юд, що знаходиться за адресою 3535 бульвар Розмо. Вартість квитків по $25. Їх можна придбати заздалегідь в Українській народній касі або при вході в суботу, 21 квітня. У безмежному морі українських мелодій чарівною перлиною сяє народна пісня «Несе Галя воду». З усіх видів народного мистецтва пісня чи не найглибше розкриває багатство душі народу, його творчі сили. Тому, якщо хочете судити про творчу індивідуальність народу, про те, що в нього найпотаємнішого, найціннішого, то найкраще можна досягнути цього, послухавши його народні пісні. В середині 70-х років минулого століття на пісенному олімпі української естради засяяла нова зірка – сімейне тріо Мареничів, музикантів, які працювали у стилі фольк від Волинської державної філармонії. У репертуарі тріо звучали народні українські пісні в сучасних аранжуваннях, власне, написаних самими музикантами, а також і їхні авторські пісні. Першим значним успіхом музикантів на професійній сцені була їхня перемога на конкурсі в Харкові, де вони посіли перше місце.
Після цього відбувались численні концерти, гастролі, виступи по радіо і телебаченню. Фактично, музиканти підтримали українську пісенну естафету, взяту у легендарного Віа Смирічка, і зазвучали на весь Радянський Союз. Шкода, що у 2004 році колектив розпався, музиканти стали виступати лише у своїх сольних проєктах. Недарма кажуть, що в народній пісні відбивається вдача народу, його неповторний гумор, світогляд, образне мислення та побут. Ці пісні швидко вилікують від нудьги, поганого настрою, буденно-сірого життя, а можливо і від надмірного, трагічного, песимістичного погляду на світ. Давайте послухаємо цю композицію у виконанні Людмили Сенчиної гуртів «Краяни» та «Барви». Неси Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. За нею Іванко, як барвінок в'ється. Якщо переглянути репертуар наших сучасних естрадних зірок, то майже в кожного з них репертуарі є українська народна пісня. А все тому, що народна пісня дає поштовх до натхнення своїми багатющими мелодіями, безмежною широтою і красою образів, її чарівною силою, яка викликає в людській душі найтонші, найглибші асоціації, почуття і прагнення творити красу. Пісню «Несе Галя воду» виконують гурти «Дармограй», «Іван Купала», «Експрес», «Воплі Відоплясова» та інші. До свого репертуару пісню «Несе Галя воду» також включили гурт «Made in Ukraine», «Madheads XL», «Чорнобривці», Олександр Малінін та Василь Мельникович, сценічний псевдонім якого «Гуцул Хуліган». Галюш моя, Україну не можна уявити без пісні. Українська народна пісенність – це ніби вічно мінливе поетичне море глибиною в довжину століть, а шириною – як уся українська земля. Котить і котить вона свої мелодійні хвилі по українських просторах і вихоплюється самоцвітами-бризками далеко за національні береги. Так писав відомий дослідник української народної творчості Олександр Дей. Пропонуємо вашій увазі пісню «Несе Галя воду» у виконанні відомого українського музичного гурту «Мандри», який у своїх піснях поєднує багато різноманітних музичних стилів, зокрема регей, рок, блюз та певні елементи романсу. Я би навіть сказав відповідь древнього українського народу, древньому ямайському народу. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. А за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя, Галю, дай води напитись. Така хороша, дай хоч подивитись. Ти ж така хороша, дай хоч подивитись. Най вам каже. Вода у ставочку, піде та й напийся. Буду у садочку, прийди подивися. Буду у садочку, перейди, подивися. Ля-ді-дей, хопа, ля-ді-дай, хопа, ля-ді-дей, хопа, хопа, ля-ді-дей, ля-ді-дай, хопа, ля-ді-дей. От він її каже.
ранку буду поливати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Несе Галя воду, коротить слогниця, а за нею Іванко, як барвіно б'ється. А за нею Іванко, як барвіно б'ється. Бобу Марлі би сподобалося. Пан Даніел Гані і його команда радо запрошують вас до аптеки «Фармапрі Даніел Гані», що розташована на бульвар Розмон між 1 і 2 авеню. Українська громада Розмонту майже 25 років отримує свої ліки в цьому закладі, говорить фармацевт, власник аптеки пан Даніел Гані. C'est avec une grande fierté que je sers avec mon équipe d'employés d'IFWI, la communauté ukrainienne, depuis près de 25 ans. Українська громада Розмонту майже 25 років отримує свої ліки від аптеки «Фармапрі», що розташована на бульвар Розмон між 1 і 2 авеню. Підтримайте підприємців, які підтримують ваше радіо «Український час». Із запитаннями або за замовленнями можна телефонувати до аптеки «Фармапрі» Даніел Гані 514-725-6446. 514-725-6446. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним. Вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте благовісник Української Православної Церкви у Монреалі. Дорогі радіослухачі, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Спокій вам! Що за чудовий привіт дав Воскреслий Господь Ісус своїм учням, як подає завтрашня Євангелія у томену неділю? Це були такі важкі обставини. Христові учні тільки що пережили потрясення, яке змінило їхнє життя назавжди. Їхнього провідника – якого так любили і шанували, арештували, беззаконно засудили та стратили ганебно
найпотужніші власті їхнього суспільства. Тепер і вони знаходяться під загрозою подібної долі. Вони мали були такі чудові мрії. Вони мріяли про довгождане царство, спокою, а в ньому царюватимав їхній учитель, з яким вони провели роки служіння і страждання. Тепер цих мрій не стало. До того ж, розвіялися їхні ілюзії про себе самих. Вони ж, напевно, всі згоджувалися з висловом провіднішого учня Петра, що він готовий померти за учителя. Але в годині кризи вони всі заламалися і рятували власне життя. А зараз і того учителя не стало, і вони були в небезпеці. Не осталося жодного сонця в їхньому житті у той перший день тижня, коли Господь воскреслий увійшов через замкнені двері і привітав їх так соняшно. Щойно після того учні собі пригадали, що він так і провістив був. Брати і сестри, як правдиво звучить ця розповідь? Це так буває у цьому світі, де ми живемо, де намагаємося задержати свою віру, де ми стараємося чинити так, як слід. Буває, що життя простягає нам якусь добру річ, наприклад, новий дім, добру працю, дитину, хорошого друга, якийсь особливий успіх. Ми плануємо, ми мріємо, ми надіємось, ми молимось. А тоді раптом щось міняється. Те, що було таким надійним, виходить назавжди поза нашу можливість осягнути його. І ми проголомшені і розчаровані. Але тому, що надія – це властивість кожної людини, ми таки надіємось. Тим більше, що ми християни. Для християн вся наша віра, наші обряди, наші традиції – всі ці справи викликають, збудовують та виховують постійно надію у нас. І це, коли саме найважче буває, надія стає надзвичайно яскравою. Це тоді ми пізнаємо її присутність та силу у нашому житті. А надія приводить нас до нової свідомості. І тоді те, що начебто мусило б розбити нашу віру, має противний ефект. Ми щось навчилися, ми щось здобули, ми маємо щось прицінне. Це те, на що ми надіялись. Може, не те, але щось ще краще. І учні, тепер вони стають учителями. Учні Христові стають апостолами воскреслого Господа, його посланцями у світ, який так потребує цієї надії, яку він приніс із порожнього гробу, з якого нове життя засяяло. Христос воскрес! Воістину воскрес! Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Кутаж, Галина Веверджак, Оксана Сеньків та Симон Куклевський. Особлива подяка родині Тевертей та фірмі Альфред Далер Меморіал. Для гарного настрою завершуємо нашу програму піснею «Веснянка» у виконанні українського християнського гурту «Канна». На все вам добре, шановні радіослухачі. Гарного вам настрою і приємних вихідних.
Дякуємо всім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, жениця, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають. Де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинули решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить, не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Чи ще й живо півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та Галочку за рученьку водить. Ой, там Василь та Галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла. Я ж думала, то мій